100 кілограмів риби на Дністровському лимані. Такий далеко не малий здобуток браконьєрів. На гарячому рибалок поза законом затримали працівники рибоохоронного патруля. Виявилось, що двоє чоловіків 35 та 40 років є співробітниками одного з рибопромислових підприємств, у якого немає ліцензії на рибовидобувний промисел. Під час обшуку човна вилучили незаконний вилов та знаряддя лову – сітки. Поліція ще встановлює суму збитків, завданих рибному господарству. Браконьєрам загрожує або штраф від 1000 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 17 тисяч гривень і вище, або обмеження волі до 3 років. Триває слідство.